Позачергова 48-ма сесія Славутичської міської ради почалась з гімну України та Славутича. А далі розглянули чотири питання порядку денного. Перше обговорювали найдовше. Перший пункт пов'язаний з нашим процесом по реструктуризації заборгованості за спожитий природний газ за попередні роки. Ми врешті-решт пройшли судові процеси, виграли апеляційну скаргу з «Нафтогазом» щодо можливості застосування закону 1730, так званого за номером прийняття його, щодо реструктуризації заборгованості станом на 1.1.16 року. Вся заборгованість, яка була накопичена до цього періоду за спожитий природний газ, реструктуризується згідно цього закону на 60 місяців, додатково списуються пені штрафи, які були нараховані, але виконувати умови договору потрібно. І це нам дає можливість війти в опалювальний сезон з номінацією газу. 11 вересня ми виграли апеляційну скаргу. За цей період узгодили з НАК «Нафтогазом» відповідні договори, по яким є заборгованість, і вийшли на якусь цифру реструктуризації, яку сьогодні почуємо. І спочатку ознайомили депутатів з проєктом рішення. Пропонується погодити договори реструктуризації заборгованості за спожитий природний газ комунальному підприємству управління житлово-комунального господарства за договорами купівлі-продажу. Ці договори перераховані в рішенні на загальну суму 40 908 977 гривень 38 копійок, що укладені відповідно до вимог закону України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості та водопостачальних організацій та підприємств централізованого водопостачання і водовідведення за спожиті енергоносії, та надати гарантію для забезпечення виконання укладених договорів про реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ, використаний станом на 1 липня 2016 року для виробництва теплової енергії, послуг централізованого опалення та постачання гарячої води. А далі на протязі години продовжились палкі обговорення, фрагменти з виступів. Не знаю негативну історію КПУ ЖКХ, ну, различних періодів. Лично у мене такої вірності немає, що це дійсно може так пройти, к сожалению. Вот. Поэтому вопрос непростой, його придется обсуждать. 33 мільйони – це сума. Це безперечна сума. Ще раз повторюю, 62 місяці трошки полегшує нашу участь, але це сума, яку треба закривати. Треба розуміти, що ризики безперечно є. Зрозуміло, що УЖКГ як підприємство повинно намагатись максимально сплачувати цю суму самостійно. Але ми повинні розуміти нашу відповідальність, що міський бюджет, надаючи гарантії, стає партнером для УЖКГ і відповідальним перед НАК «Нафтогаз» за раніше спожитий газ. Але ми його спожили. Насправді ми його спожили, і тут компромісу з боку постачальників газу вже точно бути не може. Ми розуміємо, що бюджет должен буде в год там порядка 7-8 мільйонів дополнительно иметь. Тобто треба говорити чесно, да? Тому що підприємство сьогодні має задовженість перед всіми фінансовими структурами, налоговими і прочее. І вони сьогодні прийдуть слідом за «Нафтогазом». Тому, ну, треба всю правду говорити до кінця і розуміти, що я говорю о том, що ми повинні говорити о том, що бюджет, возможно, ці гроші буде платити. Нам не тільки кредит виплачувати по 8 мільйонів в год, но і кредит ще виплатити єдиноразово всі 33 мільйони, якщо вдруг вони не почнуть платити. В законе предусмотрено, что в случае, если есть существует трехмесячная суммарная задолженность, суммарная это значит 3 месяца подряд, это значит, что если за этот год хотя бы один раз, три раза, три платежа не проплатили, вот вам суммарная задолженность. Если не существует эта суммарная задолженность, то по факту они имеют право как разорвать договор, так и взыскать в бесспорном порядке всю сумму задолженности, которая по договору существует. То есть это, грубо говоря, может быть и 33 миллиона сразу. От нас не будет зависеть ничего, чтобы вы понимали, несмотря на то, что сейчас Миская Рада именно дает гарантии. Вот, поэтому заставить Кучинского, например, платить мы тоже не можем. Как бы мы ни прописывали в каких-то там решениях комиссии, в самих решениях, под особистую ответственность, т.д. не платят, не платят. Вот один из 7 миллионов давали, то
тоже там согласовывали график, не платят. Вот любое решение, которое мы сегодня будем принять, мы можем принять просто по честное слово и абсолютно вслепую. Я даже объясню почему. В этом зале, я думаю, нету ни одного человека, который полностью владеет абсолютно всей ситуацией, по той, которая происходит в КП ЖКХ. Ни одного человека нет, потому что это коммунальное предприятие, это хозяйственная деятельность. И у меня первый вопрос, который у меня сегодня возникает. Я не пытаюсь никого тут на ковры вызывать, нет. Но у меня справедливо один единственный вопрос. Где директор КП УЖКХ, который сегодня должен, ну как минимум, прийти и сказать, я могу платить, я не могу платить, я буду платить, я не буду платить. Вот четыре критерия, которые мы не видим. Мы гадаем на кофейном гуще. И самое главное, как любит говорить Михаил Борисович, я не вмешиваюсь в хозяйственную деятельность коммунальных предприятий. Никто из нас в эту хозяйственную деятельность вмешиваться не может. Никто из нас не может владеть полной ситуацией, которая сегодня творится внутри КПО ЖКХ. И никто из нас не может сегодня сказать, и здесь присутствующих зале, о том, будут ли эти деньги платиться или не будут. Мы уже, дай бог памяти, почти 3 года боремся за КП ЖКХ, чтобы его не признали банкротом. Начиналось это еще до дела о банкротстве, потом продолжилось, приняли его банкротом. У меня вопрос, как эта ситуация сегодня повлияет на банкротство? Потому что для меня сегодня абсолютно непонятная ситуация. Мы выступаем фактически сегодня поручителями по чужим долгам. Это не наши долги. Это чужие долги. Що це борги комунального підприємства, не комунального підприємства, це борги міста. Перекресне фінансування, чи хтось там вкрав, ми повинні ми з вами розбиратися. Планово, поступово розбиратися. Ви абсолютно праві. Сьогодні є зовнішнє управління арбітражний керуючий, який керує цим процесом. Добре, що людина ще адекватна і нам погоджує в тому числі і ці речі, розуміючи, що підприємство краще, щоб працювало, ніж його знищити, бо взяти з нього не може. Але коли підприємство працює, до речі, де директор? У мене питання те ж саме. А де директор? Де Кучинський? Сьогодні ж суд по зняті банкрот. Що там судом? Принесли на 7-й. За надання гарантії проголосували 15 депутатів. 3 утримались. Рішення прийнято. І друге складне питання про реорганізацію СМСЧ-5 шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Славутичська міська лікарня Славутичської міської ради. Ми отримали такий самий лист на міськвиконком щодо невизнання попередження про скорочення головного лікаря, бо процедура судова розпочата по їх позову щодо реорганізації наших дій, але жодного рішення суд щодо призупинення наших рішень не приймав, тому все діє далі, такі листи я отримав. Ігноруються всі наші запити щодо господарської діяльності цього закладу. Перейшли на фактичний шантаж колективом щодо невиплати заробітної плати за поточний місяць, хоча гроші субвенції в нас є. Є гроші на рахунку господарської діяльності, як вони витрачаються, ми не знаємо. Після прийняття такого рішення, реєстрації його і початку роботи ліквідаційної комісії, ми маємо намір ввести зовнішнє управління. Голова ліквідаційної комісії буде керувати цим закладом до моменту приєднання до нашої лікарні. Іншого варіанту ми просто не бачимо. І активно розпускаються слухи серед колективу медико-санітарної частини о том, что у нас нет денег и финансировать не будет, и сейчас будет задолженность, никто им платить не будет, и т.д. и т.п. Это все делается намеренно, кем это делается, мы все понимаем, и с какой целью делается, тоже понимаем. Потому что на сегодняшний день, ну, давайте что-то лукавить-то. Пока, насколько я понимаю, в новой медико-санитарной части гарантированно не найдется место одному человеку. Вот. Ну, по крайней мере, до проведения конкурса. Это первое. Второе. Ну, давайте будем опять же справедливы по отношению к персоналу и по отношению к себе, что любое их невыполнение требований совершенно справедливых наших, как, собственно говоря, тех, которые сегодня являются фактически собственником, вот, может неизбежно привести к тому, что действительно персонал медико-санитарной части может не получить заработную плату, потому что на сегодняшний момент, насколько я знаю, несколько раз не были предоставлены никакие документы относительно там, посадовок, окладов, надбавок, выслуг, штатных, и штатного роспису в том числе. Повідомить
членів колективу, колектив, щоб ми повідомили. Нам необхідно штатний розпис з їхніми посадовими окладами і так далі. Ті, хто саботує це, і всі учасники, ведуть персонал медико-санітарної частини к тому, що ті не будуть отримувати заробітні плати. Крім того, ми ще втратили ресурс. Ресурс дуже потужний і колосальний на первинну ланку медицини. В 4 рази деякі клініки отримали більше фінансування напряму з служби здоров'я на кожного пацієнта, ніж мали до цього субвенцію. В 4 рази. Можете собі уявити, який ресурс ми втрачаємо. А все через саботаж, через небажання залишити своє царство. Дійсно, що нам необхідно буде срочно організувати зустріч з трудовим колективом, тому що ми з Владимиром Владимировичем совершенно случайно, практично, в останній момент узнали о такій зустрічі, яка ініціювалась представителями адміністрації. При всьому моєму уваженні, вони можуть бути хороші врачи, але вони немножко путають некоторые поняття. І ми, як депутати, там присутствовали, і фактично були попытки блокувати наше присутствие на цьому собранні трудового колектива. Но вопросов у людей дуже багато, тому нам потрібно йти к людям. Юрій Кирилович, да, нам потрібно йти к людям, нам потрібно їх собирати і говорити їм, називати, що ми будемо робити, яке майбутнє їх чекає, що ми будемо робити для того, щоб зберегти медицину в місті і її розвити на новому рівні. Спори стосовно даного питання були не менш ворухливими, але точка зору у всіх співпала. І тому рішення підтримали одноголосно. 18 за приєднання.